У Миколаєві проблем з вакцинацією людей немає і не передбачається, говорить головний експерт Миколаївського обласного управління охорони здоров'я Ольга Присяжнюк. Точних цифр не називає, але каже, медикаментів вистачає. Станом на зараз є достатньої кількості вакцини, тому її в нас і постійно бувають, ідуть поставки за державний бюджет, централізовано. Ми отримуємо це на місто, на область, а із області це вже безпосередньо потім розповсюджується по всім поліклінікам і по всім центрам. Вакцинацію від дифтерії та правця у дорослому віці починають робити з 16 років, потім – кожні 10 років. Ольга Присяжнюк говорить, цього року люди відповідальніше ставляться до щеплень, тому зараз кількість вакцинованих є найбільшою за останні кілька років. За 6 місяців 2019 року по місту Миколаївна у нас щеплено всього 44% 60% по дорослому населенню від дифтерії правця. У 2018-му за 6 місяців у нас було щеплено лише 33% і 80%. Тобто за 6 місяців цього року ми зробили на 11% щепили більше населення. Населення почало розуміти, що це необхідно. Вакцинація безкоштовна. Для того, щоб зробити щеплення від дифтерії та правця, зараз достатньо звернутися до свого сімейного лікаря або прийти до поліклініки за місцем проживання. Ольга Присяжнюк каже, вакцинують не тільки тих пацієнтів, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Якщо укладена декларація, пацієнт приходить, лікар його оглядає, вони вакцинуються. В подальшому з 2020 року розрахунок, оту, що я вам говорила, казала, розрахунок, скільки нам потрібна потреба по віковому складу, іменно, щоб ми розуміли, скільки нам потрібно вакцини замовити на майбутній рік, буде вже робитися по деклараціям. Але оце населення, живе населення, яке проживає на нашій території, обслуговування кожної поліклініки, кожного центру, воно нікуди не дівається, воно так само враховується, оскільки, перш за все, ми думаємо про профілактику, щоб для того, щоб воно було здорове і щоб не було розповсюдження інфекційних захворювань. Зараз в Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії та правця. Дифтерія – це досить небезпечна хвороба. До 3% тих, які хворіють, можуть навіть і загинути, померти від цього, що мають цю хворобу, то ми закликаємо всіх, щоб вони вакцинувалися. Єдиний захист проти дифтерії – це щеплення. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.